Шановні друзі та гості каналу, сьогодні ми перенесемося за декілька тисяч кілометрів від України до столиці Китаю Пекіну, щоб ознайомитись з однією з візиток Піднебесної – Храмом Неба. Храм Неба існує вже близько 6 століть. Його збудовано у 1420 році в епоху правління імператора Юнле династії Мінь. Храм розташований у південному Пекіні і займає площу 270 гектарів. Комплекс культових споруд розташований серед садів та оточений древніми сосновими посадками. Дахи головних будівель храмового комплексу вкриті синьою черепицею під колір неба. Своїм плануванням та окремими будівлями храм символізує відносини між землею і небом, світом людей та світом Бога, а також вказує на ту особливу роль, яку у цих відносинах відігравали імператори. Імператорів вже вважали синами неба. У храмі імператори поклонялися небу. Це було місце для молитов за багатий урожай. Тут молились грозі, хмарам, вітрові, блискавкам, зіркам та згадували предків. У часи імператорів ритуал жертвоприношення неба був однією з найважливіших подій у державі, бо вважало, що від неба залежить все існуюче на землі, а також біди та щастя людей. Небо дарує людям не тільки багатий урожай, спокій та щастя, але й посилає їм несподіване горе, епідемії та війни. Жертвопринесення небу вимагали від імператора та його свити певних заборон. За 3 дні до початку дійства з придворних кухонь вилучалося вино, цибуля та часник. Було заборонено відвідувати могили, хворих родичів, слухати музику, брати участь у судових справах. Хворі або ті, хто перебував у траурі, не сміли навіть наближатися до храму. Сьогодні на свята для відвідувачів храму демонструється ритуал, який відтворено за історичними свідченнями. Десь близько сотні виконавців дійства прагнуть максимально відобразити давню церемонію.